Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі «Твій момент». Сьогодні хочу вам показати, як я готую оригінальну страву. Курочка у апельсиновому соусі із смачним гарніром з рису та капусти. Починаємо готувати. Беру м'ясо куриці. Ось такі дві ніжки. Вагою 700 грамів. Розрізаю на 4 шматки. До речі, вага – це вже без шкірки. Беру один апельсин та натираю з нього цедру. Чайної ложечки з гіркою буде достатньо. З однієї половинки апельсину вичавили сік. Другу половинку залишаємо. Наливаємо до м'яса апельсиновий сік 60 мл. Наливаю сюди соєвий соус 50 мл. Наливаю олію рафіновану 1 столову ложечку. Додаю базилік сушений половинку чайної ложки. Та додаю сіль 1/3 чайної ложечки, так як соєвий соус солений. Потрібно все це перемішати. Звичайно, на дану кількість соусу можна брати курицю більше. Накриваю харчовою плівочкою і залишаю у холодному місці маринуватися мінімум на 2 години. Беру маленький качан капусти і натираю капусточку ось на такій тертушці 1,5 мм. Ціла капустинка була вагою 350 грамів, а вже потерта 240 грамів. Деко для запікання змастила олією. Тим часом духову шафу вмикаю до 220 градусів нагріватися. На деко викладаю капусту. Висипаю сюди рис 150 грамів та наливаю воду 300 грамів. Викладаю сюди м'ясо, яке вже добре замаринувалося. Та виливаю сюди ж маринад, в якому маринувалося м'ясо. За бажанням можете ще трошки підсолити. Духова шафа вже нагрілася, будемо запікати на 220 градусах. Пройшло 20 хвилинок, наливаємо сюди томатний сік кімнатної температури. Ні в якому разі не холодний, тому що форма для запікання може тріснути від перепаду температури. І відправляємо знову в духову шафу. Пройшло ще 20 хвилинок і бачимо, що наша страва повністю готова. Готовність м'яса ось так перевіряю. Якщо я вилочкою на нього натискаю, то повинен бути сік. Дивіться, бачите? Витікає прозорий сік. Значить, м'ясо соковите і смачне. М'ясо я прибираю в окрему тарілочку. А рис з капусточкою перемішую та смакую. Якщо потрібно підсолити, то підсолюю. Ароматно. Давайте цю оригінальну страву скуштуємо. Так, скуштуємо м'ясо, яке дуже соковите. Так смачно. М'ясо із присмаком апельсину, тобто відчуваються характерні цитрусові нотки. Дуже смачно. І варто вашої уваги. Приготуйте, скуштуйте. Я впевнена,
вам дуже-дуже сподобається. Діліться цим рецептом, а точніше посиланням на нього зі своїми подружками. Хай вони теж готують і радують своїх домашніх. Смачного! Слава Україні!